бракує гостроти дієм команди. Втім, рано чи пізно може команда відзначитися. Зараз буквально декілька сантиметрів не вистачило. Сидорчук вперед віддав передачу на Кабаєва. Дуже часто зміщується ближче до центру. Кабаєв зараз класна передача, проходить Вівчаренко. Не забуває, можна добивати м'яч і добиває. Олександр Караваєв добиває м'яч. Динамо дещо інша, ніж філософія Луганської Зорі. Саме гри в атаці. Тому ось такого плану футболісти мають непросте завдання розкритися. В різні роки виступали у складі Сінекс, але давайте після цієї атаки поговоримо. Зараз хороший момент, і Олександр Караваєв. Навіть гроші заплатили. Невеликі, але факт залишається фактом. Зараз як необачно Руслан Нечеряд виходить із воріт. Контратака, Сидорчук не встиг за суперником. І удар по воротах. Ох, який небезпечний удар. За меж штрафного майданчика м'яч перелітає. На правому фланзі Навін Малиш. Мчить по флангу зараз Лонвейк. Лонвейк обіграє суперника і була гра рукою. Так, була гра рукою. Що і... Що зробити Олександр Караваєв? Забиває. Ідеально просто кладе м'яч у кут воріт. Робить хет-трик Олександр Караваєв. 44-та хвилина поєдинку. Рахунок стає 3-0. І всі три м'ячі записані на свій рахунок Олександр Караваєв. Друзі. Сидорчук на Попова. Малиш на Караваєва. Той прострілює до штрафного майданчика. І класний момент створює для Гармаша. Зіграв на випередженні з Гармаша. Захищає м'яч опорник Сілекса. М'яч на правому фланзі можна подавати до штрафного майданчика. Йде подача і удар по воротах. Забити м'яч ворота суперників. Зараз непогана передача від Андрієвського. Беніто. Беніто може забивати. Беніто не забиває. Беніто не переграв. Голкіпера Божиновський дістає м'яч. Ворота збірної команди. Подає Беніто на ближню стійку. Виграється боротьба футболістами Динамо, але Волошин не забиває. Точніше, Дячук, не Волошин, звичайно, що Дячук. Перший було визначено долю цього поєдинку, коли Олександр Караваєв зробив хет-трик. Зараз Саренка є шанс забити, не забиває. Ще одна спроба Саренка, і таким м'яч у сітці воріт опиняється.